В ефірі інформаційна програма «День за днем». Вітаємо вас. Кропивницькі поліцейські допомогли затримати підозрюваного у вбивстві черкаського депутата. Подія сталася вчора увечері. Екс-заступника міського голови Черкаса Анатолія Бондаренка депутата обласної ради Сергія Гуру застрелили під час нападу на його офіс. Пораненого нападника госпіталізували до 3-ї міської лікарні. Наша колега із Черкас Наталя Майборода розповість детальніше. Підозрюваний у вбивстві депутата обласної ради під цілодобовим конвоєм правоохоронців. 24 травня ввечері чоловіка прооперували у відділенні реанімації. Стан потерпілого стабільний, в нього є вогнепальне поранення м'яких тканин шиї. Вчора було зроблено повне обстеження, комп'ютерна томографія, первинна обробка рани. На ранок стан пацієнта стабільний, він переводиться за відділення хірургії. В принципі, його можна було виписати зі стаціонару будь-який час. Спеціалізованої допомоги на даний момент він не потребує. Нагадаємо, вчора близько 18-ї години невідомий закрився у приміщенні в середмісті Черкас і погрожував підірвати будівлю. Правоохоронці оточили прилеглу територію. До Черкас прибув спецпідрозділ «Корд» з Кропивницького. Спецоперація «Заручник» тривала понад 2 години. Зі слів голови Нацполіції України Сергія Князєва, у приміщенні було виявлено тіло чоловіка, дві гранати типу РГД і Ф1 та пістолет. Були проведені грамотні професійні дії і на місці було виявлено встановлену розтяжку, яка складалася із бойової гранати Ф1. І якби своєчасно вона не була виявлена, то ті працівники поліції, які проникли в приміщення, загинули б або отримали б важкі тілесні ушкодження. Зі слів Сергія Князєва, відкрито справу за 115 статтею, частиною 2 – навмисне вбивство. Наталя Майборода, Олександр Кулик. Продовжуємо програму. 6 покинутих немовлят нині живе в обласній дитячій лікарні. Від них відмовилися батьки цього року. Торік у лікарні таких дітей було 4. Малейше виховує персонал медзакладу. Більше Інна Примак розповість. Це Гена, йому 2,5 місяці. В пологовому будинку від нього відмовились батьки. Зараз дбає про хлопчика персонал дитячої обласної лікарні. Він у нас такий гарний, він грається, він знає сестер, він реагує, як до нього балакає. Він у нас лежав якогось 13 марта. Він вже гарно тримає голову, він вже гарно реагує, у нього гарний апетит. Покинутих дітей у відділенні патології новонароджених дитячої обласної лікарні 6. Ці дітки лікувалися в нас у відділенні, а зараз вони проліковані і чекають переводу у будинок дитини. Дітки у нас за віком різні. Є дітки, яким уже по 2,5 місяця, по 3 місяці дітки, по 4 місяці, які у нас дуже довго знаходяться у нашому відділенні, тому що вони отримували довготривалий курс лікування. Біля кожного дитячого ліжечка – ікона та хрестик. Дітки похрещені, до нас приходить батюшка, всіх діток похрестив. Утримують дітей за кошти лікарні та меценатів, розповіла завідуюча відділенням Інна Кожухар. Лікарня не має права закупати ці предмети уходу, предмети гігієни, памперси. Ми не можемо цим дітям, у нас немає, це ж не лікарський догляд, це не медикаменти. Це тому наші дітки дуже часто отримують допомогу від людей, які не байдужі. В їжі наші діти повністю забезпечені лікарнею. Наша лікарня закупає не тільки суміші такого нашого виробництва, але й у нас є лікувальні суміші. Наприклад, цей хлопчик отримує суміш гіпоалергену, тому що у нього часто буває висип на шкірі. Цими дітьми нині займаються спеціалісти служби у справах дітей. Ми починаємо з реєстрації народження такої дитини в органах реєстрації актів цивільного
стану. А потім вже займаємось питанням влаштування дитини спочатку до будинку дитини, щоб був офіційний представник у цих діток, і юридично вони мали змогу представляти інтереси дитини, тому що лікувальний заклад за законами України не може представляти інтереси дитини. А потім вже вирішуємо питання влаштування діток до сім'ї. Це від 1 до 2 місяців. Гена першим залишить цю палату. Його переведуть в будинок дитини 29 травня. Інна Примак, Анатолій Басистий, «День за днем». Студенти з Кропивницького зайняли третє місце у всеукраїнському проєкті антикорупційних роликів. Конкурс під назвою «Чесність починається з тебе» організувало агентство США з міжнародного розвитку. Цей диплом студенти Донецького медичного університету отримали за свою відеороботу в номінації «Навчайся гідно та відповідально». Їхній ролик став третім серед майже 300 учасників. Говорять, на зйомку витратили 2 дні. Один день пішов на монтаж. Герой ролику – лікар, що опиняється на лаві підсудних через лікарську помилку. До неї, за задумом авторів, призвело безвідповідальне ставлення до навчання та хабарництво в освіті. Ідея з'явилася так, що ми вирішили подати ідея корупції в саме наших спеціалістів, з медичної точки зору, що до цього може призвести. І хотіли якось заінтригувати людей, показати відео, що спочатку наслідки, а потім з чого ці наслідки утворюються. Що навіть якийсь маленький крок може в подальшому призвести до трагічного кінця. Корупцію треба бороти з самого початку. Ще в школах треба прививати дітям, що якщо не дасть ніхто, то нічого не можна буде зробити з цим. Якщо вся група не дасть хабар, то викладач нічого не зможе зробити. І ось ця колективність, хочеться його було привити, показати, що один вчинок, один вибір може коштувати в подальшому життя і всієї долі людини. Перший міський пісенний конкурс «Голос весни» стартував у Кропивницькому. Його організували працівники відділу культури міськради Кропивницького. На участь у ньому зареєструвалися 32 учасники. Двоє не прийшли. У конкурсі дві номінації – одна – солісти, вокальні дуети та тріо, друга – співоча родина. Ось це на сцені виступає Андрій Болквадзе з родиною. З цієї номінації почали прослуховування. Оцінюють учасників члени журі. Серед них співаки, керівники музичних шкіл, працівники управління культури. Моя дружина і її брат Рома. Дружина звати Марія, брата Рома, мене Андрій. Тріо завжди складно, навіть дует завжди складно, коли я виступав сольно. Мені дуже складно злитися, не виділятися і звертати увагу на тих, хто зі мною стоїть на сцені. Було важко, але нема нічого, що не можна подолати. Ми оцінюємо взагалі за вокальними даними, за сценічною культурою, за сценічним образом, які пісні підібрала сама родина вдалі чи невдалі, і як вони дивлячись на сцені. Сьогодні по кінцю конкурсних прослуховувань будуть визначені переможці, і завтра буде нагородження всіх учасників. Нагородження відбудеться об 11 годині під час гала-концерту в обласній філармонії. Наразі це вся інформація на цю годину, а ми підсумуємо новини сьогоднішнього дня, як завжди, о 19:00. Не пропустіть, аби бути в курсі найважливішого. До побачення.